Значить, на мій погляд, потрібно на сьогоднішній день об'єднувати країну. Об'єднувати всіх людей, в тому числі тих людей, які займають проукраїнську позицію, знаходяться у Верховній Раді. І треба, до речі, вивчати більш детально обставини. Яка історія того голосування? Що було далі? Якщо ви так критикуєте мене, я знову, не питання тут виправдовуватися. Питання якраз таки закликати вас до більш відповідальної роботи в коаліції, якщо ви в коаліції. Ви мені будете розповідати історію того голосування? Вам, шановні пани, буду я розповідати. Тому що зараз... Ви не маєте жодного навіть зараз... морального почекайте. Права мені говорити про те голосування. Почекайте, пане Ігоре. Морального ви права. Мене гноїли в той час 2,5 роки у в'язниці. Ви і ваша влада гноїли. Я вас не гноїв. А хто? А ви не були в правовладній більшості? Спаси Господи. Так, ой, вас усі ніхто, хрестяться. Вас ніхто не гноїв, і як вашого лідера... А да, я двічі... там гуляв, прохлаждався, на курорті був. Я не саджав до в'язниці двічі вашого лідера Ляшка. Я не саджав вас до в'язниці. Щас... Ну, не саджав. Почекайте. Слухайте, пане Ігоре, почекайте. Тебе є совість таке говорити, а? Тебе є совість? Пане Ігоре. Тебе немає. Пане Ігоре. Ти мразі, ти не маєш права бути не в парламенті, не де. Стоп, будь ласка. Заберіть. Будь ласка. Є речі, над якими... Пане Ігоре, будь ласка.